Я сподіваюся, що пана Нефонту втомилося і у нас вболівальників, і у репортера такий ось спочатку з одного телефону, тепер з двох. Скріншоти робить, це супер команда, супер гравці. Вісім три кінцевий рахунок цієї зустрічі. Фіксуємо. Любителі покататися на Мерседесах. Любителі пива, думав, зараз скажуть. Хоче зараз хоч щось зробити. Це клас. Вищу стрибка. Вісім штука. Є сертифікат. Мадбол. Сертифікат на 2 особи. На безлімітну питання. Протягом 300 гривень це буде аукціон. Кошти 300 гривень є пропозиція. 400 гривень буде, ще будемо рахувати.